Со вчерашнего дня мы сутки сидим без света. То есть, как бы, у меня ребенок, мне надо его кормить. Света нету, как бы, вот, смотрите, если вы не верите, света нет. У нас все электрическое, у нас нету. Все на электро, и обогреватели, как бы, и печки, у нас все на электро. Жінка розповідає, ночувати довелося у верхньому одязі. Як ввечері розганяли темряву, видно одразу, на столі свічка. У кухні немає вікна, тож електропічку роздивляємося при світлі камери. Кушать, готовить от ребенку, допустим, у меня ребенок придет со школы, я его не знаю, чем кормить, холодным. Дім живе без електрики вже добу. Причина – борг. Але, як переконують місцеві, накопичили його не вони. Бывший председатель нашего кооператива искусственно нас загнала в долги. На сегодняшний день у нас долги составляют по воде 52 тысячи гривен, а по электроэнергии 63 тисячі гривень. Анатолій Оленін, якого на зібранні будинку частина мешканців обрала новим очільником кооперативу, розповідає, гроші мешканці платили готівкою, квитанції не просили. Так було і з водою. З електрикою справа ще заплутаніша. Чоловік хоче забрати печатки та реєстраційні документи. Для цього звернувся до поліції. Також буде звертатися і до прокуратури, адже наполягає, їх ошукали. Тим часом в обленерго повідомили, вони спрямували лист щодо заборгованості, а вимкнув електрику вже завод. Поновлять живлення, щойно кооператив виконає умови договору. Мешканці збираються йти і до мерії, проситимуть юридичної підтримки та сприяння в реструктуризації боргів. Адже не можуть лишатися в будинку без електрики, аж до того часу, поки збиратимуть потрібні понад 100 тисяч гривень. Тим часом Ірина Сегида, яка за документами і досі є очільницею кооперативу ОК «Комсомолець-36», зв'язалася із редакцією, аби донести свою думку і погляд на проблему. Жінка наполягає, будинок у борги не вводила і лишати посаду не буде. Борг же утворився через несплату самих мешканців. Хтось не платить за спожиту енергію цілком, хтось частково. Усі гроші, які люди заплатили, потрапили на рахунки кооператива. Нині Ірина Сегида збирає потрібну документацію для того, аби спробувати передати будинок у комунальну власність. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.